виїжджали, не думали про те, що як буде далі, бо ми могли загинути в Харкові або знайти тут варіанти лікування дитини, яка має аутоімунну гемолітичну анемію. На даний час дитина знаходиться у ремісії, вона не потребує якогось спеціального лікування, вона потребує постійного контролю. На даний час дитина ходить до польської школи. Ми вже маємо лікаря, який контролює наш стан. Так, ми вже були тут в лікарні. Медобслуговуванням тут дуже важко, бо є великі черги до фахівців медичних. Спочатку, коли ми приїхали, нас не прийняли, бо ми не мали необхідності в екстреній допомозі, і нас не прийняли без того, поки ми не отримали ПЕСЕЛЬ. Зараз цей процес він поступово спадає. Не щотижня відбуваються виїзди. Ці ми все одно їх називаємо конвої, хоча насправді це вже буде там один мікроавтобус, але ми все одно називаємо за звичкою це конвой. Зараз я навіть подивилася по статистиці, з кільком сім'ям ми допомогли в минулому місяці в Україні, з кільком за кордоном, і так за кілька місяців ми збираємо. І я бачу, що от постійно за кордоном це знижується крива, да, а в Україні вона навпаки зростає. І я думаю, що цей тренд продовжиться і далі. Виявилося, що в нас пухлина дуже складна, із деформацією черепа, лиця. Так нас дня через 4 доправили сюди до Охматдиту. Почали боротися за життя його. Відчуття страшні. Це, як то кажуть, там війна війною, а в тебе своя війна. І за життя, і за все. Що скажуть лікарі, то що у нас виходу такого великого немає. Що скажуть лікарі, то будемо робити, щоб, так сказати, все вилікувати його вийшло по максимуму. Я думаю, що ми повернемося домою не раніше березня, тому що попереду дуже важка зима. І я, як маю фах, да, тобто працюю в енергетиці, і я розумію, що відбувається з критичною інфраструктурою Харкова на даний час. На даний час він без світла, і що буде взимку, ніхто не знає. А їхати туди, щоб замерзати, я не готова та везти туди дитину.